Вона була спокійна, вона така лагідна. Така вона дівчинка, і тільки бантика такого не вистачає десь вчепити за вушку. Така вона спокійніша. А он той жулік. Теличка Джавеліна, та що чорно ряба, поводиться адекватніше за червоно-рудого Байрактара, розповідає господарка сімейної ферми «Молочний край» Марія Правдюк. Лобом стояв чоп-чоп вичуп, отако мені з штукатурки серце. Але Джавеліна виявляється не такою і слухняною. Доки ми спілкуємося з господинею, теличка вибігає на подвір'я. Всім разом ледве вдається загнати її назад до корівника і Байрактара. Загалом же з початку війни на фермі народилося 7 теляток. Це діти з дружиною так назвали цих телят. От, ну, зараз ці, ну, популярні дуже. Вони постійно бігають туди-сюди. Ну, цих бичків ми тримали в клітці от зараз, тому що вони великі вже, більше до місяця, і їх потрібно привчати до кормів, сіна. Родина Правдюків відкрила ферму після поїздки до Фінляндії. Господарюють 4-й рік. Вони є учасниками загальноукраїнського проєкту «Сімейні молочні ферми», який розвиває тваринництво на селі. Разом з телятами тут тримають 42 голови худоби. Господарі жартують. Одну з норовливих корів для профілактики назвали «Салямі». Корів зараз є 23, є шенетелі, телята, молока доїм. Більше 100 літрів в день зараз. От, ну, зараз молоковоз до нас майже не їздить, ми все переробляємо. Трохи продаємо, трохи віддаємо на благодійність, там дівчата ліплять вареники на армію, на військових. Молока близько 400 літрів. Господиня демонструє нам сироварню. Молоко на завод з початку вторгнення не здають, адже зріс попит серед місцевих жителів. Фермери продають продукцію через групу у Вайбері та адресно возять до Дубна. Тепер пані Марія налаштована давати молоко ще й переселенцям. Розповідає, місцевим волонтерам також допомагає ще й цукром, яйцями та одягом. Вирішили, може, у нас група ніби велика, там, де люди купують молочко. Може, бо хтось скинувся, їм поміг, їм дуже муки не вистачає дівчатам. Ми так зібрали на половину ціни мішка. Доклали свої гроші, купили. От на другий збираємо. Дуже насіння подорожчало, добрива і так далі, нема де дістати. Ну, ми мусимо і сюди, і ніби, ну, але хочете допомогти. Хочете допомогти, тому що, ну, це ж наше майбутнє. Якщо ми зараз не допоможемо, нам теж ніхто не допоможе. Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.